Доброго дня, шановні радіатори. Маємо лабораторний блок живлення або зарядний пристрій, і від нього є вентилятор. Так, вентилятор у нас має пройти технічне обслуговування. Ми візьмемо перше попавшеся мастило. Бажано якесь густіше мастило, щоб воно добре трималося і не стікало. І ще додамо соліду. Закриваємо пробочку. Залишки мастила приберемо. Ця пробочка трималася добре. Заклеїмо ізоляційною стрічкою. Проведемо тестове включення.